вітання глядачів. В ефірі спецпроєкт Суспільного «Дебати Тернопіль», програма, в якій ми щотижня будемо організовувати для вас обговорення суспільно важливих тем. Наші гості представлять сторони за і проти і представлять свої аргументи і свої точки зору на різні важливі питання, аби ми змогли з вами зробити свої висновки і сформувати свою аргументовану позицію. І тема нашої сьогоднішньої першої програми – «Основи сім'ї. Варто викладати в школі чи ні?» Основи сім'ї – це навчальний курс, який мають впровадити у всіх тернопільських школах із 1 вересня. Вирішили це депутати на сесії міської ради у січні цього року. Давно був запит на вивчення такого предмету, було чимало звернень від тернополян, від християнських організацій, тому сьогодні таке рішення прийнято. У деяких українських школах у тестовому режимі курс запровадили у 2019-му. Але батьки та громадські активісти запротестували та звернулися до Міністерства освіти і науки з вимогою призупинити курс та провести його антидискримінаційну експертизу. Експерти вказали на ряд порушень та неточностей. Зокрема, докторка соціологічних наук Ольга Розказова вважає, що підручнику спостерігається християноцентризм, тобто не враховуються інтереси дітей, які, наприклад, інших вірувань. Багато етноцентризму. Взагалі не згадується, що є діти – представники інших націй. Крім того, там лише певна точка зору на ідеал сім'ї. Ця так звана громадська антидискримінаційна експертиза не мала ніякого і не має ніякого правового статусу в державі. Половину зауважень ми врахували, які були, і комісія вже офіційна державна, повторно розглянувши наші відповіді, обґрунтування, прийняла рішення, що відновити дію схвалення цього предмету за умови перевидання. І підручники з половиною виправлених зауважень перевидали, а курс відновили. Наразі залишається відкритим питання про те, хто ж вестиме ці уроки. Це буде визначати директор, кому доручити читати цей предмет. Бо людина має мати досвід, людина має мати авторитет, людина має мати багаж знань, які зможе передати дітям. Оцінювати школярів за предметом «Основи сім'ї» не будуть. Прогулів чи відмов відвідувати учнями ці уроки Ольга Похиляк не передбачає. Директор Тернопільської школи номер 6 Олександр Остапчук перспективу введення нового предмету в і без того завантажених дітей сприймає скептично. Ефекту не буде. Не скажу, що він не потрібний, цей предмет. Він дуже важливий. Питання, які стосуються основ сім'ї, дуже важливі в сучасних умовах. Якщо дивитися на світ теперішній, навіть в країні, що пропагується, які цінності пропагуються, то питання основ сім'ї, основ християнської етики, вони дуже важливі. Але механічне нагромадження цих предметів до навчального плану ефекту не дасть. Тож, чи варто впроваджувати новий предмет «Основи сім'ї» у тернопільських школах, запитаємо сьогодні у наших експертів. І я рада представити вам наших сьогоднішніх гостей. Сторону «За» представляє Іван Мудрий, голова громадської організації «Сім'я на скелі». Я вас вітаю. Сторону «Проти» представляє Мар'яна Гевко, дитяча психологиня, консультантка з навчання та розвитку. Мої вітання. І нагадую регламент наших сьогоднішніх дебатів. Він складатиметься із 3 раундів. В 1 раунді кожен матиме по 2 хвилини на представлення власних позицій, на фіксацію позицій. У 2 раунді кожен матиме можливість поставити по 2 питання один одному і 2 хвилини на відповідь. І кожен, звичайно, матиме час на реакцію. І в 3 раунді ми почуємо аргументи груп підтримки наших гостей, думки звичайних тернополян, яких напередодні наші колеги-журналісти опитали. І також питання від редакторської групи вас очікує. Тож, розпочинаємо із 1 раунду, із сторони «За». Пане Іване, у вас є 2 хвилини і хвилина після того для вашого опонента. Дякую за підняті питання. Декілька таких моментів. 17 років тому, коли я розпочинав свою юридичну практику, я думав взяти найбільш простіші справи. Це справи, які стосувалися розлучення, але хоч вони виглядали прості з точки зору юридичного, але, на жаль, вони несли на собі важке емоційне забарвлення, тому що для мене було дивно, як люди, які ще років 8 тому обіцяли один одному любити і аж доки смерть їх не розлучить, тут знаходять силу, енергію для того, щоб чим більше вколоти і задати боль один одного. Пізніше, працюючи вже начальником відділу сім'ї та молодіжної політики нашої Тернопільської міської ради, я входив в комісію, яка займалась насильством в сім'ї. Знов-таки, як так?
чоловік міг побити жінку до втрати свідомості. Як так жінка, яка любила би свого чоловіка, три рази могла ножем штрикнути його в живіт? Як мама, яка любить своїх дітей, могла так зарядити своїй дочці, що школа викликає комісію, поліцію, тому що сліди насильства на руках? Як буквально декілька днів тому, гуляючи з дітьми по вулиці, мама йде з 3-4-річною дитиною, вона, пробачте за таке слово, каже, ти скотину до дитини. Як так таке може бути? Я зрозумів ще тоді, 17 років тому, що з сім'єю щось твориться. Сім'я потребує підтримки. І на сьогоднішній день молодим людям, і не тільки молодим, нам потрібні дороговкази, перевірені дороговкази, які би зорієнтували нас, як побудувати щасливе життя. На сьогоднішній день я бачу 30 секунд буквально завершити. Школа – це один із елементів, який може підтримати сім'ю. Тому що школа – це не тільки накачує знаннями, але в школі, згадайте, ми всі переживали якісь цікаві моменти. Ми закохувались, ми розчаровувались. І тому природньо, коли ми переживаючи, чи діти переживаючи в школі такі моменти, вони отримують знання щодо відносин, розуміння себе і розуміння свого партнера, хлопця, дівчини. Я вам дякую. Дякую. Пані Мар'яно, у вас є хвилина, аби запропонувати контраргументи на почуті тези. Я взагалі фактично не підтримую курс «Основи сім'ї» в такому викладі, який він зараз є. Зокрема, я не підтримую обов'язковість цього курсу рішенням міської ради Тернопільської. Чому? Тому що значна частина матеріалу цього курсу є реально дискримінаційним і суперечить законодавству України. Я за те, аби матеріал, який подається в школі, він був науково обґрунтованим, відповідав цілям освіти і аби не суперечило законодавству. У нас Україна, в Україні за Конституцією визнається верховенство права, тобто загалом все, що подається дітям, чи все, що робить держава, чи органи місцевого самоврядування, повинно відповідати мінімальним стандартам прав людини. Те, що не відповідає цим стандартам, як на мене, не повинно реалізовуватися. Я вам дякую. 30 секунд. Можете відповісти ваші коментарі. Дуже цікаво, з чого ви взяли, що він діє обов'язковим? Рішення міської ради. Рішення міської ради про запровадження його як факультативу. Не як обов'язково, ні, як факультативу, це просто раз. Друге, мені дуже цікаво, як він не відповідає законодавству України. Я пропоную момент дискусії перенести на наш другий раунд, де ви питання зможете поставити. Спершу ми зафіксуємо позицію вашого опонента, тому що у вас було 2 хвилини. Я пропоную зараз 2 хвилини надати і пані Мар'яні, аби вона розповіла про свою позицію. Коли вони приймають рішення про створення сім'ї і перебування в цій сім'ї, побудову стосунку в сім'ї, в них реально було власне усвідомлення цих процесів, і вони розуміли, як це робити, а не просто, коли вони репродукують те, що їм закладають. Саме матеріал, який є в цьому курсі, він не є критичним для дітей, і він не є науково обґрунтованим. Тобто там немає жодного посилання на наукові дослідження, обґрунтування, а певні теорії світоглядні транслюються як єдину істину. Я просто проти саме такого підходу. Зрозуміло, дякую. Пане Іване, у вас є хвилинка, аби відповісти. Дякую. Дуже цікаво, в мене декілька таких моментів. Перше, щодо науковості, так? Угу. Раз. Дуже багато. Готові рецепти. Перше, вони тут не даються. Бо, наприклад, тут це переведена книжка. Є дуже багато інтерактивних завдань для дітей, де вони мають дослідити ті чи інші питання. Наприклад, що робить ваш шлюб щасливим? Вони мають запитати своїх рідних, запитати своїх друзів, зробити опитування в соцмережі. На основі цього вони роблять свої висновки. Це зовсім не готовий рецепт. І вони почують від 20 людей 20 різних думок. І вони зможуть собі це взяти. Але хіба готові рецепти інколи не є добре? Коли чоловік знає, що він повинен бути романтичний, хіба це погано?
Ви маєте можливість відповісти. Так, я от саме про те, що нав'язування гендерних ролей, так, соціальних ролей, про те, яким повинен бути чоловік, чи про те, яким має бути жінка, насправді є одним із причинами насильства в сім'ї. Ну, такі гендерні стереотипи. От ви на початку говорили про насильство в сім'ї, так? Якщо розбиратися в причинах, я теж дуже багато працювала з темою насильства в сім'ї, як соціальний працівник, і як консультантка, так, я працюю з сім'ями, і безпосередньо стикаюся з тим, чому це виникає. І якщо розбиратись вже по цих причинах, то саме уявлення певні, установки сталі, незмінні, негнучкі, які вступають в конфлікт з, ну, з реальністю, спричиняють ось прояви агресії і гніву в сім'ї. Я вам дякую. Ми маємо завершити цей раунд невеличким підсумком. Нагадаю, ми почули сторону за предмет основи сім'ї і проти. Сторона за базує свої твердження на тому, що важливо цей предмет вводити в школі, оскільки є багато розлучень, і це дані статистики, і взагалі інститут сім'ї потребує підтримки, зокрема у школах. Сторона проти говорить, що даний предмет не має наукової основи, тобто не є підтверджений науковими дослідженнями, і про те, що є певні моменти дискримінації. Ми маємо можливість, наші учасники, точніше, поставити один одному по два запитання. Відповідно, по 2 хвилини будуть мати на відповідь і, відповідно, по 30 секунд на реакцію. Розпочнемо із вас, пані Мар'яно, тому що перший раунд ми розпочали з пана Івана. Ваше питання вашому опоненту. Так, моє перше запитання звучить так. Яким чином саме цей курс вирішує проблему великої кількості розлучень, ранньої вагітності, взагалі те, що в вступі, да, до курсу описано як криза сім'ї. Яким чином, як це корелюється, як це вимірюються ці результати? Тому що насправді причини дуже багатофакторні і глибокі, так, і цим має займатися держава на багатьох рівнях, і лише формування певних, ну, добре, ціннісної певної сфери, так, підлітків. Чи вирішує це проблему? Дякую, це важливе питання. На початку я зверну увагу на те, що сім'я потребує підтримки, і школа – це один з елементів, де сім'я отримує цю підтримку. Наступні – це є безпосередньо сама сім'я, де дитина отримує певну базу розуміння від взаємин. Це є церква, це є громадські організації, які не за гранти, а за від серця свого працюють з сім'ями. І чому школа? Так? Коли підлітки в школі, в них формується якраз ціннісна база, вони отримують знання, якою повинна бути сім'я. Вони в пошуках. Вони в пошуках, як будувати сім'ю. Вони дивляться на свої сім'ї і дуже часто вони незадоволені своїми сім'ями. І вони думають, яким чином мені побудувати сім'ю. Вони думають, яким чином мені виховувати дітей. І вони отримують певні цінності, яких вони будуть формувати своє життя в майбутньому. Школа не вирішить, основи сім'ї не вирішить цього питання, але це одне з елементів, яке в довгострокову перспективу вплине на вирішення цього питання. У вас ще є, в принципі, час, якщо, можливо, хочете щось додати, буквально в межах 30 секунд. Ні, дякую. Тоді ваш опонент має відповідь. Контраргумент, можливо, в межах 30 секунд. Так, я все рівно не до кінця зрозуміла, чому школа, тому що я наголосила, що у нас за Конституцією діє верховенство права. Це означає, що є певні пункти, так, стандарти прав людини. І, наприклад, стаття Конвенції про права дитини, Конвенція ООН про права дитини говорить, що сім'я є автономною у вихованні дитини. І саме сім'я визначає, як виховувати, які цінності формувати. Держава зобов'язана надавати лише підтримку за запитом цієї сім'ї, або коли це становить загрозу, наприклад, там, життю, здоров'ю дитини. Лише тоді держава може втручатися. Школа – це частина держави. Чому школа має вирішувати питання взагалі, ну, яку ціннісну сферу формувати у дітей. Наприклад, якщо говорити про цілі освіти, там немає таких. Там основна мета нашої освіти в концепції, яка відповідає міжнародним стандартам освіти, говорить про те, що, я закінчу, завершу, говорить про те, що основне – це навчити дітей вчитися впродовж життя, бути адаптивними і, ну, могти реально адаптуватися в цьому житті. Моїх 30 секунд. Дякую. Буквально, так, тому що ви тоді лише одну хвилину. Освіта. Плюралізм освіти. Сьогодні діти чують,
аборти – це нормально, діти чують, що статеве життя – це окей, і таке подібне. Вони мають право почути про те, що статеве життя може привести і часто приводить до негативних наслідків. Вони мають право почути, що аборти вони несуть за собою також негативні наслідки. Вони мають право це почути. Плюралізм думки. Це є дискримінація, коли діти не чують альтернативної точки зору. Коли статеве виховання зводиться до роздачі презервативів. Я пропоную зараз продовжити наступним питанням. Можливо, дякую. Там і продовження цієї дискусії. Пане Іване, ви маєте можливість поставити питання опоненті. В мене одне запитання є. Ви як консультуєте сім'ї і ви говорите про те, що сім'я визначає, яким чином має дитина виховуватись. Порадьте, будь ласка, це просто порада. Яким чином, хто, коли повинен сказати дитині про ціннісні орієнтири в сім'ї, чи якою повинна бути сім'ї, яким повинен бути батько, повинна бути мати, якщо батьки залишили дитину або хтось з батьків залишив дитину? Ви маєте на увазі, залишили коли, де, хто займається дитиною? Тому що є різні варіанти, звісно. Є ж коли опікунська сім'я. Є батько, який залишив дитину, коли їй було півтора рочки. І хто виховує? Мама тільки. Тобто мама і дитина – це вважається не сім'я? Ні, це сім'я. Але хто цьому хлопчикові чи цій дівчинці дасть орієнтири, яким має бути чоловік, яким має бути дружина? Так от я ж про те, або що… Чоловік або батьки поїхали за кордон і лишили на дідуся бабусі. Хто їм дасть? Давайте дамо 2 хвилини нашій опоненті для того, щоб вона відповіла. Так, я ж про те, що ніхто не повинен давати стандартів, готових картинок, хто яким повинен бути. Завдання батьків… Казали, що це повинна сім'я дати. Сім'я повинна давати, що робить сім'я? Сім'я дає прикладом. Дитина бере модель, дитина аналізує, вона щитує, вона дивиться, вона в сім'ї обговорює питання. Тобто мама зі своїм сином, наприклад, так, якщо син запитує, або, наприклад, мама просто з ним обговорює, піднімає ці теми, і вона може говорити, так, дивися, у нас так трапилося, що батька зараз, в нас немає. Але так буває, буває так, що сім'ї розлучаються, що батько йде, або батько залишає, або ми на самому початку розходимося, або двоє людей вирішують не жити разом. Але я тебе люблю, так, ти моя сім'я, ми разом, і такий варіант теж буває. Але якщо ти захочеш, тебе буде там майбутньому, не знаю, там, кохана, так, ви будете створювати сім'ю, тобі буде потрібна підтримка, допомога і так далі, тобто він має знати, куди можна звертатися, де можна, але я за те, що навчання певним, конструктивним там технікам і так далі. Якщо є потреба, то доросла людина за цим звертається за допомогою. Наприклад, до тих самих психотерапевтів чи психологів, консультантів і так далі. Так, чи вона може звернутися в центр соціальних служб за певною там соціальною, юридичною, правовою, психологічною допомогою. Тобто є служби, сервіси, які допомагають. А моделі єдиної немає насправді. Це важко, тому що є настільки широта обставин життєвих. І от якраз завдання навчити діток адаптовуватись до цих обставин. Тому що коли в них трапиться так, що вони не можуть нічого змінити, бо так відбувається, трапляється кохана людина, яку ти любиш, і через 10 років вона піднімає руку, або вона починає вживати алкоголь, і ти немає сім'ї. Тобто, це теж варіант. 30 секунд. Дуже цікаво адаптуватися під обставини. Це більше нагадує особистість, яка не має свого стержня, не має я. Дуже цікаво, школа не повинна надавати якусь інформацію, але сервісні центри, психологи, психологині, психіатри і соціальні служби можуть це надавати. Професійну допомогу. Але школа може надавати, от ви згадали про плюралізм освіти, я теж за те, щоб виклад дітям, інформацію, яку діти отримують, була сформована таким чином, яка б стимулювала їх до обмірковування і щоб вони могли робити власні висновки. Чому цей курс не такий? Тому що там не все, я з вами погоджуюсь, не все, я не кажу, що 100% матеріалу, але значна частина матеріалу є одностороннім
виконує і такою, яка реально дає ось так правильно, а ось так неправильно. Я от проти цього, що важливо в підлітковому віці не давати цих картинок. Ну, правильно, неправильно. Вони справді є в пошуку, вони справді шукають себе і своє місце в цьому світі. Я вам дякую. Так. У нас ще по питанню залишилося, пан Іван. Я ще одне тільки задав, так? По одному ви наразі поставили? Просто я хочу звернутися знову-таки до предмету. Скажіть, будь ласка, якщо ви дивилися цей підручник, так, де тут є те, що нав'язує дитині якісь певні моделі? Коли головні завдання, які є, домашні завдання там, на літо, є написати власне бачення, хто я. Друге завдання – власне бачення, яке я хочу бати сім'ю. Це власне бачення. Ніхто не нав'язує жодного. І друге, що є поганого, от поясніть мені, що є поганого, якщо даються певні установки, що батьки мають приділяти час дитині? Ви це консультуєте батьки, коли приходять до вас? Це питання вже? Ні, це риторичне питання. Ви ж кажете, дитині потрібен час. Ви ж кажете, потрібно ж знати, чим... Ви не зрозуміємо, яка суть вашого питання, тому що вже перетворюється в практику. Так, суть питання. А що є поганого, коли даються ціннісні орієнтири, і де ви знаходите тут загальні моделі, які потрібно виконувати? Це зрозуміло. Дві хвилини. Два питання відповідати, чи можна обирати. Про ціннісні орієнтири. Хто надає ці ціннісні орієнтири? От в мене знову ж таки питання, хто їх має надавати? Написала людина одна цю книгу зі своїми цінностями. Це раз. Викладатиме інша людина зі своєю ціннісною сферою, яку теж сформувала під дією різних чинників, факторів. Так? До дітей піде ще більш пережовано і по-іншому ця вся інформація. Тому що ціннісна сфера – це дуже суб'єктивна і дуже індивідуальна штука, ну, насправді, так? І питання, до чого ми в результаті прийдемо, якщо немає єдиного стандарту цінностей. Його немає, його не може бути, тому що це моральна складова. Ну, тобто, є критерії і правила, наприклад, так як законодавство, яке для мене, наприклад, зрозуміло, а є моральні якісь штуки, які є дуже суб'єктивні. Хтось притримується так, хтось так, основний принцип не нашкодь, правильно? І якщо людина обирає спосіб життя, в якому їй дуже комфортно і добре, і іншим це не шкодить, то а хтось морально може вважати, що це не ок, то тут уже конфлікт суб'єктивних систем цінностей. Це про цінності питання, а друге про що у вас було? Я вже не пам'ятаю. Де ви бачите, що тут дитині нав'язують? Ага, ось про тему статеве виховання, так? Про те, що контрацептиви – це абортивна вбивча штука і так далі. Наприклад, сучасний світ і взагалі, як це стикається з реальністю? Замість того, щоб навчити дітей показати, дати інформацію, не навчити, я просто про інформаційний простір, надати інформацію, які є види контрацептивів, як вони застосовуються, що потрібно зробити, до кого прийти, так, як це зробити. Замість цього говориться, що є єдиний спосіб, а все решта не ок. І без обговорення в цьому підручнику. Дякую, пане Іване. Чи маєте що відповісти? Так. 30 секунд буквально. Щодо контрацептивів, тут внесені зміни вже в новому виданні, якраз все-таки це врахована думка була експертів. Що стосується цінностей, яких немає, тоді ми дуже-дуже небезпечному світі живемо. Тоді для когось цінністю буде бити свою дружину, бо це так робив його дід, його батько, і він це буде робити. І він знаходить собі таку жінку, яка буде рада це терпіти. Дякую. Це ще риторичне питання. Питання ваше останнє до вашого опонента, також в межах 30 секунд, відповідно, відповідь в межах 2 хвилин. Я повернусь до законодавства, і в цьому питанні частинка буде ще відповіді. Насправді, права людини – це цінності визначені. Закріплені – це ті, які можна врегулювати, модерувати, процедурно забезпечити. Так? Але це про цінності. І основна цінність – це гідність людини. Вона є в центрі. І все, що пов'язано там з приниженням гідності, так, шкодою для гідності людини – це не окей.
Тому я за те, щоб це було орієнтиром. І, наприклад, повертаючись до законодавства, в нас Україна є світською державою, так, і в Конституції України, в законі про освіту, в міжнародному основному документі, який регулює права дитини, вказано про те, що школа відокремлена від церкви і релігійних організацій, і жоден релігійний напрям, такий, який просуває певну ідеологію там релігійну, наприклад, так, він не може бути. Будь ласка, завершіть запитання. Чи вважаєте ви прийнятним дії органів місцевого самоврядування, які суперечать Конституції і міжнародним нормативним актам? Дякую, 2 хвилини. Які саме дії суперечать? Бо це дуже так загально, і я не знаю, чи це про Бруківку, чи це про що? Це те, що ми бачили в сюжеті, і те, що саме про... Можна уточнити конкретно, бо я не розумію. Проведення курсу. Проведення факультативного курсу, так? Як в обов'язкову частину 10-11 класу? Я не бачу це обов'язково. Я бачу, як це факультатив. Недавно прийняли як обов'язково? Недавно це коли? Нещодавно, я не пам'ятаю. Я володію інформацією, що це факультатив, і діти обирають його за згодою батьків самостійно. Вони можуть відвідувати, можуть не відвідувати. Ситуація реально трішки інша в нас зараз в Тернополі, тому я так на це реагую. Я внесу невеличкий коректив. Так. Насправді оцінювання не буде, все-таки є певний момент обов'язковості. Ваша відповідь буквально 2 хвилини. Я буду відходити від того, що я не знаю моменту обов'язковості. Насправді не знаю, якщо це так, то мені дуже цікаво. Чи повинні це робити за міська рада? Давайте будемо дивитись так. Перше, коли був перше видання підручника, то на це звернули увагу. І якщо ви зараз побачите тут в матеріалах, то вже є зміни. Так? Це є побачено, що є християнство, іслам, юдаїзм і гуманізм, як ті, які не вірять чи мають дотримуватися атеїстичної ідеології. Щодо дій міської ради, я думаю, що це є дуже оправдано. Навіть виділення коштів. Чому? Якщо ви звернете увагу на програму «Сім'я та молодь» міської ради на 2020-2022 роки, я можу помилятися в руках, то ви побачите, що там є декілька мільйонів гривень на різноманітні програми. Якщо ви відкриєте розділ сім'ї, то ви побачите, що там, здається, 6 категорій сімей передбачено. Це сім'ї СЖО, це насильство в сім'ї, це воїни АТО, це багатодітні і ще це. Якщо з 6 категорій, це 4, які є, тобто які мають негативний якийсь забарвлення. Тобто це насильство в сім'ї, так? Тобто кошти міської ради, кошти наші, так? Вони направлені на те, щоб боротися з наслідками. Тому це є нормальне рішення, коли ми приймаємо якісь певні рішення, які будуть впливати на довгострокову перспективу. І тоді сьогодні ми, вкладаючи кошти, надаючи дітям орієнтири, що бити і насильство – це є ненормально. Чоловік не повинен бити, жінка не повинна і так далі. Ми тим самим в майбутньому зменшуємо рівень насильства в нашому місті. 30 секунд на... Я абсолютно погоджуюся в плані того, що дітям потрібно говорити про неприпустимі речі, знову ж таки, ґрунтуючись на тему там прав людини, поваги до гідності, так, людини. І я категорично проти того, щоб говорити дітям ідеалістичні картинки, які не дозволяють їм потім насправді адаптувати. Я теж з власного досвіду говорю про те, що коли приходить людина на консультацію, в якої є внутрішній конфлікт між тим, як у неї заклали там чи батьки, чи школа, чи такі усталені, отак правильно, а так неправильно, вона стикається з реальністю, яка є абсолютно інша. І вона не може собі в цьому дати раду, тому що їй треба переформатувати установки. Так? І це ключова проблема. Я за те, щоб діти були максимально гнучкими в цьому і мали величезний спектр інструментів,
студентів впоратися з обставинами. Сім'я дає один орієнтир, школа дає ще щось, суспільство показує третє, і тоді серед різноманіття всього людина вибирає. Ви ж кажете, що сім'я визначає. Дякую, пане Іване, ми мусимо підводити короткі підсумки. В принципі, ви майже за мене це зробили, тому що десь приблизно цей раунд можна узагальнити тим, що пані Мар'яна наполягає, що надто вузько прописано дуже сильно, конкретно певні моменти, які не зрозуміло, хто має визначати, так, що є правильно, а що неправильно, зокрема, в плані статевого виховання. Пан Іван стверджує, що є внесені корективи, враховані в цьому курсі, і вони є не такі вузькі, тобто потрібно все-таки більше дослідити книжку і курс, аби зрозуміти, як насправді там прописані ці моменти. Ми переходимо до третього раунду, в якому ми знайомимося із групою підтримки наших учасників дискусії. Власне, пане Івана, сторону «За» підтримує Ганна Зварич. Я пропоную послухати зараз її позицію та питання до опонента пана Івана. Є така гарна українська народна мудрість. Дерево тримається корінням, людина тримається сім'єю. Предмет основи сім'ї належить до курсу за вибором. Це означає, що батьки мають вибрати, має бути навчений вчитель і бажання громади фінансувати даний предмет. Він може викладатись факультативно чи в виховних годинах. Безперечно, моя думка, моя особиста думка, що цей предмет надзвичайно актуальний і потрібний. Міністерство освіти і науки десь 2 роки тому проводило низку круглих столів обговорень саме викладання цього предмету в закладах освіти. На круглі столи були запрошені науковці, батьки, психологи. Були деякі зауваги до першого видання підручника. Автор і редакційна колегія усе поправили, виправили. І, звичайно, що заклад освіти повинен формувати основні життєві компетентності сучасної дитини. А формування морально-етичних цінностей, життя у сім'ї, життя в суспільстві – це є дуже і дуже важливо. Якщо ми в закладі освіти будемо навчати за допомогою правильної системи цінностей, розставляти пріоритети для підлітків, звичайно, що це надзвичайно актуально. Чим здоровішою буде сім'я, тим здоровішим буде наше суспільство. Моє запитання дуже простеньке. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яку глобальну небезпеку несе викладання предмету основи сім'ї для суспільства, для України, для нашої нації і для світу? Пані Мар'яно, 2 хвилини маєте, аби відповісти. Для мене небезпекою цього курсу, ведення цього курсу є те, що я не підтримую, коли порушується, я повертаюся до принципу правової держави, до Конституції і до основних нормативних там актів, та, які визначають там права і стандарти прав людини. Я не підтримую такі штуки, ну, як прецедент, так? Якщо орган місцевого самоврядування чи школа, яка є частиною держави, говорить про те, що я беру на себе функцію формування ціннісної сфери, а це задача батьків, а в нас є чітко по конвенції ООН про права дитини і так далі, як я вже називала, що держава не втручається в такі штуки, не втручається, вона надає підтримку сім'ї, тобто фактично вона дорослим людям мала би, да, для батьків, якби були створені курси, які б навчали батьків відповідальному батьківству, виховання, методам виховання, ненасильницьким. Я абсолютно за, якби ці програми підтримувалися, тому що це дорослі люди, з якими вже важче, мабуть, маніпулювати. А щодо дітей, основна відповідальність – це за батьками. І коли втручається велика купа інших, так, людей зі своїми цінностями, зі своїми сферою, і говоримо ще про якусь єдину правильну систему цінностей, ось в цьому для мене небезпека. Бо так починалися всі ідеології, це з такого маленького все починається. Я за те, щоб суспільство було гнучким і, так, і тоді розвивалося. Я вам дякую. Тепер ми послухаємо сторону за, точніше, прихильницю групу підтримки сторони проти Тетяну Семус, адвокатку, голову громадської організації «Українська просвітницька група». Слухаємо її позицію і також питання до Івана Мудрого.
поняття будь-яких предметів або факультативів, оскільки вони повинні бути саме у варіативній складовій навчального процесу. Питання завжди факультативності, і ми розуміємо, що ми живемо в регіоні, де переважна більшість людей є релігійними, але це не відміняє того факту, що згідно Конституції України є світською державою, і в освіті будь-якої релігії бути не може. На жаль, скільки б не вносилося правок, всі ці предмети, як християнська етика, так і основи сім'ї, повністю ґрунтуються на християнських принципах, християнських догмах, і на практиці ми бачимо, і це не секрет, що їх викладають виключно як релігійні предмети. Окей, такі предмети мають право бути, але виключно як факультативні і виключно поза межами навчального процесу. Для того, щоб ті діти, батьки яких проти того, щоб їхні діти брали участь в таких уроках, спокійно завершували навчальний процес, йшли додому, а бажаючи відвідувати цей курс, просто залишалися в позаурочний час для його, для отримання знань за цим предметом. Тоді нічиї права не будуть порушені, це я говорю як адвокат, як людина, яка досліджувала цей процес. І у мене, відповідно, є питання, чи буде дотриманий саме такий принцип викладання цього предмету, чи буде він відокремлений від навчального процесу часово, чи яким чином діти, які не будуть відвідувати цей предмет, зможуть бути не утиснені в своїх правах, я маю на увазі, не змушені будуть сидіти в коридорі, в спортзалі, в бібліотеці, а брати участь в навчальному процесі в школі, для чого вони і приходять в школу, а не сидіти чекати, поки посеред уроків відбудеться цей предмет. Пане Іване, ваші 2 хвилини на відповідь. Тут немає навіть 2 хвилини, тому що це організація освітнього процесу в школі, то вже, скоріш за все, до менеджменту управління освіти і безпосередньо школи, де буде організовано цей предмет. Тому так по ціни. З якими тезами у групі підтримці вашої опонентки ви не погоджуєтесь? Дуже цікаво. Коли ми говоримо про дискримінацію, мені... Тут є, я не пам'ятаю, предмет біологія чи предмет географія, коли де говориться про проходження землі. Він є дискримінаційним. Чому? Чому? Тому що там одна єдина точка зору. Земля появилась хто зна як. Від якогось вибуху. В той самий час є інша також науково підтверджена точка зору про те, що її сотворив Бог. Чому в цих предметах не викладається інша точка зору. Викладається? У мене дитина в 6 класі вивчала якраз різні теорії походження людини. Я цього не проходив. І коли говорять про дискримінацію, то повірте, я дуже добре знаю, що таке бути дискримінованим в освітньому процесі. Я дуже добре це знаю. І тому предмет, який ми говоримо про основи сім'ї, він пройшов 2 експертизи, яких він не повинен був би апріорі проходити, тому що це є факультативний, але він пройшов 2 експертизи, і зауваження, які були зроблені, вони враховані. 30 секунд. Завершуйте думку. У мене просте питання. Де є дискримінація у таких розділах? Види шлюбів, взаємне пізнання, мистецтво спілкування. Що таке аборт і постабортний синдром? Основи сім'ї, любов, довіра, віра, чесність. Де є якась дискримінація в питаннях, що батьки повинні робити так, так і так? Де є дискримінація? Ви говорите, що сім'я повинна надати певні визначальні чинники, і ви говорите, що в вашій практиці до вас приходять люди, які сім'я надали якісь не такі визначальні чинники. І... Я вам дякую, тому що ми ще маємо послухати думки звичайних тернополян, яких опитали наші колеги напередодні. Отож, давайте їх почуємо і, можливо, прокоментуємо їхні аргументи. Сам предмет і весь кіпіш навколо нього виглядає досить гібридно через те, що деякі релігійні організації, а зокрема, наскільки мені відомо, автори підручника є православними за конфесією, вирішили предмет, який мав би викладатися як власне основи сімейної етики, він виходить як основи релігійної, а зокрема християнської етики. Я проти викладання відповідного курсу в школах в цій інтерпретації, яка подається в
цій книжці християнського спрямування. Вони не навчають дітей правильно Біблії, як це мало би бути, але вони нав'язують думку. Тобто дітей немає потім власного вибору, вчителька питається, що чи не головніше, зразу Бог. А тебе нема. Мені тільки Бог поможе, ніхто тільки Бог, і на себе не покладається, це не дуже впливає на те, мені здається. Ну, хіба трошки в зрілому віці, коли вони більш старші, можна викладати щось по типу християнської етики, отакого. Ми почули аргументи тернополян. Пане Іване, ви маєте час в межах 2 хвилин, аби відповісти їм. Дуже цікаво, що всі аргументи зводяться до того, що це предмет є, має релігійне забарвлення. І я не знаю, звідки це беруть цю інформацію, окрім десятка статей, які майже під копіркою можна знайти в гуглі, коли ви читаєте основи сім'ї, які виступають проти предмету основ сім'ї. Знов таки, нове видання, я хочу підкреслити, наголосити, нове видання, воно передбачає різноманітність поглядів. Завдання, які дають дітям, вони допомагають їм визначити власну думку і прийняти власні рішення. Тому будь-які натяки на релігійне забарвлення, вони є недоречними і не мають підстав на це навіть зважати. Я вам дякую. Тепер думки тернополян ми послухаємо для нашої представниці сторони проти Мар'яни Гевко. Потрібно, і, можливо, батьки не так, скажімо так, приділяють цьому увагу, тому що вони зовсім вважають, що це елементарно і просто, розумієте? А дітям все-таки треба пояснити, і, мабуть, не всі батьки хочуть цю тему вдома піднімати, особливо, якщо є якісь проблеми у сім'ї. Я трошки віддалена від релігії і стараюся не кати тематики релігії, але вважаю, що мораль, вона важлива. Я вважаю, що це дуже потрібно для кожного учня в школі. Бувають різні сім'ї, бувають різні навчання в сім'ях, які не є на тому ж самому рівні, як хотілося би, або бувають проблеми в сім'ях. І це дуже важливий аргумент для вивчання в школі, як основи сім'ї. Пані Мар'яно, також за 2 хвилини можете відповісти. Ну, от в мене питання залишається, хто має викладати дітям цей предмет? Тому що, правильно, якщо дивитись на цей предмет, як інтегрований, і там взято теми, які включають психологію, право, біологію, там, так? Ну, тобто це різні сфери. А викладає одна людина, наприклад, взагалі, соціальний педагог. Добре, ще по праву соціальний педагог може знати. Трішечки там з психології, нехай, якщо в тому вузі вивчає. Врешті тем. Тобто, наприклад, цей педагог, який буде викладати предмет, він вважається більш тою людиною, яка більш якісно надасть інформацію, ніж тато з мамою, там, своїм прикладом чи своїми, тим, що вони хочуть закласти в дитину. Я просто собі мислю про те, що в мене росте дитина, і якщо це обов'язковий курс, або буде таким факультативом, який не забезпечить ці умови після того, що моя дитина може уникнути, мою дитину ставлять абсолютно інші умови. Моя світоглядна позиція як мами і те, що я виховую дитини, зовсім інше, частково взагалі інше, ніж те, що закладено в курс. І, наприклад, я особисто можу вважати, що це, я так не хочу, щоб моєї дитини. Він може вибирати, він має доступ до інформації, там я йому даю, але я не згідна, щоб хтось йому розказував, що ось так має бути, ось саме така модель, так? Тому що, я маю там теж з чим поділитися зі своєю дитиною. І таких батьків дуже багато. І я за те, щоб була повага до батьків. І батьки шукали підтримку, так, якщо вони потребують. Якщо у них виникає там ситуація, вони хочуть зберегти сім'ю, щоб вони знали, куди звернутися. Це важливо, щоб вони мали соціальне оточення, яких може потребувати. Я за це. Я вам дякую. В нас ще є один підпункт цього раунду, який називається «Питання від редакторської групи». І, власне, питання стосується частково і вашої відповіді, тому що, для прикладу, в моєму випадку, коли я навчалася, також у моїх паралельних класах в ліцеї
ліцею, в якому я навчалася, навчання для прикладу охорони безпеки життя відбувалося в окремих центрах до призовної підготовки, де фахівці нас навчали відповідно важливим речам. Як ви вважаєте, це питання до вас обох, можливо доцільно створити такий центр для прикладу в межах Тернополя, де будуть вузькі спеціалісти і будуть готувати відповідно кожен в своїй сфері, в соціологічній сфері, в можливо фахівці з поліції і так далі, які займаються різними питаннями насильства, будуть приходити і будуть навчати всіх приблизно однаково, скажімо так. Пані Мар'яна, так, 3 хвилини. Як я би бачила, да, ситуацію, як би це мало бути? Ну, тобто я бачу. Перше, матеріал, який би подавався дітям, він був реально, ну, дуже добре вичитаний, дуже добре обґрунтований, дуже добре проаналізований з різних точок зору. Він мав би не бути там дискримінаційним, підтримати певну релігійну позицію і так далі. Ну, тобто, такі пункти, які там прописані у нас теж в законодавстві, яким, що має викладатися як дітям. Це раз. Друге, це мають викладати спеціально підготовлені люди, які дуже добре орієнтуються в тому, що вони говорять, в яких є дуже багато знань, так, і, ну, і навичок взагалі, які дуже добре вміють комунікувати з дітьми, і особливо з підлітками, і добре знають, що підлітки можуть опір давати бунт і спрямовувати, витягувати, фасилітувати процес з дітьми. Та? Це має бути добре прокомуніковано з батьками, дуже добре ознайомлено батьків, що їхнім дітям будуть давати, як це буде виглядати, хто це буде викладати, де це буде і як це. Тобто батьки мають погодитися, вони прямо мають підписати цю згоду, але знаючи зміст, так, щоб це не було приховано, і хто це буде робити. І тільки після згоди батьків, тільки з добре вичитаним матеріалом і добре підготовленим фахівцем, я абсолютно за те, щоб дітям давати якийсь спектр інформації, яка допоможе їм розвивати життєві навички. От я за це. Пане Іване, ваша відповідь. Це фактично те, що є, зараз впроваджується в курсі «Основи сім'ї». Коли ми говоримо про, дуже цікаво, ви підмітили створення такого центру, ми фактично нашою громадською організацією цього вже, це дуже давно мріємо, і ми дуже хочемо, щоб такий центр відкрився, тому що насправді сім'я, вона потребує підтримки і не тільки в школі. Вона потребує підтримки і від інших сімей, яким вдається побудувати такі відносини. Так? І ми створюємо такі площадки, де сім'ї, які маючи, немає ідеальних сімей, так? Але є сім'ї, які буксують, але якось виїжджають. Так? І ми створюємо такі площадки для того, щоб сім'ї могли спілкуватися, не їх навчати, де сім'ї просто обмінюються досвідом. Ми хочемо, і це саме тому ми ініціювали «Основи сім'ї» в Тернополі, коли ми зібрали петицію на впровадження її в школі, саме тому це було зроблено. Ми дуже хочемо, щоб люди, які мають ті чи інші релігійні переконання в своїх релігійних організаціях, також отримували якийсь меседж, що за сім'ю потрібно боротися, і сім'я – це важливо. Ми цього хочемо. Ми крок за кроком до цього йдемо. І наявність такого центру, це було б супер, де кожен міг отримати ту допомогу, яку він потребує. Чи сім'я, яка знаходиться на якомусь етапі кризи, чи сім'я, яка хоче, щоб дати їхнім дітям знання. Це супер. Хочу підвести певні підсумки цього блоку. Ми почули від пані Мар'яни про те, що виховання ціннісних орієнтирів, це в першу чергу, на її думку, має бути в руках батьків, а не школи. І саме вони мають визначати, які цінності привити своїй дитині. І ніхто інший не може в це втручатися. Натомість пан Іван сказав про те, що зараз в плані дискримінації, релігійності і вузького спрямування цього предмету немає таких пунктів. Тобто є плюралізм релігійних поглядів. І це важливо. І, власне, наші обидва опоненти зійшлися на думці про те, що інститут сім'ї потребує підтримки, зокрема, в першу чергу, правильно і чітко прописаних моментах і допомоги вузьких спеціалістів. Я пропоную зараз вже підбивати підсумки нашої програми, перейти до заключних питань, які пов'язані з тим, як змінилися ваші позиції, чи змінилися взагалі, і як ви вважаєте, які сторони сильні ваших опонентів були, які ви сильні аргументи почули, і на це все ви маєте по 3 хвилини. Дуже дякую за вашу позицію, тому що коли ми чуємо не тільки щось позитивне в свою сторону, так, то ми можемо брати зерно і ставати кращими. Згоден з вами те, що потрібно говорити про сім'ю, потрібно говорити, якою має бути сім'я. Так, це дають батьки,
Так, це дитина отримує ці знання в сім'ї. Тому, далі підсумовуючи, я би хотів продовжити якби свою думку в тому, що коли ми говоримо про плюралізм, давайте враховувати різні думки. Не тільки вузько спеціалізовані, тому що сім'я, як ви зазначили, це інституція, яка в собі включає як психологічний момент, як фізіологічні моменти, як моменти теології, як моменти економіки, як моменти філософії. Чи одна людина здатна це все вмістити в своїй голові? Ні. Нам потрібно щось зробити разом для того, щоб сім'я відбувалася, для того, щоб ваша дитина в 6 класі, моя дитина в 3 класі, так? Щоб коли вони виростуть, в них життя склалося. І ми, як батьки, ми хочемо, щоб наші діти були щасливі, правда? Ми тільки за це. І без різниці, як вони будуть будувати своє життя, головне, щоб вони були щасливі. Це наша позиція, правда? І чим більше ми, як батьки, допоможемо їм, тим в них більше шансів. Як ми, як батьки, можемо допомогти, це самим розвиватися, це самим показувати приклад добрих відносин, це самим показувати, що сім'я – це класно, де тато з мамою люблять один одного. І тільки на такому прикладі дитина отримує ці знання. І повірте, якщо вона має хорошу підґрунтя в сім'ї, жоден предмет основи сім'ї її не зіб'є. Скажіть, чи змінилася якось ваша позиція, в якій саме частині, які ви чули сильні сторони вашої опонентки? Сильні аргументи. Не змінилося. Ні в чому. Добре, пані Мар'яно, можливо, у вас якісь ви почули додаткову інформацію, додаткові сильні сторони. Що можете сказати, ваша позиція? Чи така, яка була до програми? Я просто, коли слухала, в мене виникло запитання, знову ж таки, стою і думаю про те, що ну, є люди щасливі без сім'ї. І що, як дитина там вирішить ну, не створювати взагалі сім'ї? І це теж ок, насправді, варіант. Так? І про те, що є основою цієї ніби хорошої так, сім'ї, тобто які навички, чи є такий рецепт взагалі. І для мене це теж про таку психологічну зрілість, так? Тут швидше про роботу теж психологів, мабуть, більше такі якісь заняття, про те, що як комунікативні навички. Я за ту частину, так, яка от розвиває комунікативні навички, способи ненасильницького вирішення конфліктів, наприклад. Ну, тобто, якісь такі техніки, які дозволяють дітям на практиці розвинути ці навички. Щодо інформації, так, теорія, теж за плюралізм, але для того, щоб він був дуже чітко диференційований, наприклад, що це наукова теорія, тому що є наукове обґрунтування, ну, є посилання, так? А це світоглядна теорія, це просто теорія, і вона існує, тому що, ну, це окей, люди можуть собі це приймати на віру і так далі. І це чітко розділяти, і дитина собі обирає, якої позиції. Вона, з однієї сторони, може там наукову якусь штуку підтримати, з іншої сторони, їй може бути ціннісно прийнятна ця світоглядна теорія, але вона має розуміти, що це наука, а це просто світогляд, так? Ось. І все. Тут мішанина, тут часто дітям це не пояснюється, вони не розуміють, де ну, правда, де неправда, і як це взагалі для себе визначати. Ось, тому я за те, щоб з дітьми розмовляти так, на ці теми, стимулювати їх міркувати над цими темами, осмислювати ці теми, але критично, давати їм цей простір, стимулювати, щоб вони реально так шевелили так, мозгами про те, що ага, а як це так? Але для цього реально в них має бути набір інструментів і інформації. Для того, щоб людина, яка це подає, більше фасилітувала процес, аніж говорила от прямо, що ось так ок, а так не ок. Багато ризиків. Для мене цей курс має дуже багато ризиків. Якби ці ризики позабирати, так, якби дати це абсолютно поза навчальним процесом, дати зі згодою батьків, ну, ніхто не каже добре чи погано. Я завжди за те, щоб не давати таких означень добре чи погано, чорне чи біле. Ну, немає такого. Є багато дуже відтінків. І в цьому теж. Тому для мене важливо, що ті, хто реалізовує це зараз, так, враховували ризики. І просто про це пам'ятали. Сьогоднішня дискусія, я вважаю, була наповнена аргументами. Я сподіваюся, що наші глядачі також почули ці сильні аргументи, які допомогли їм сформувати свою точку зору або допоможуть сформувати свою позицію стосовно цього питання. Нагадаю, у нас сьогодні в гостях був Іван Мудрий, голова громадської організації «Сім'я на скелі» та Мар'яна Гевко, дитяча психологиня, консультантка з навчання та розвитку. Я вам дякую, гості, за те, що взяли участь у цій дискусії. Глядачам дякую, що приєдналися.
дізналися. Зустрінемося, як завжди, у цій порі через тиждень. До зустрічі на Суспільному.